У Запоріжжі термінового порятунку потребує 5-річний Ярослав Сливін. У хлопчика страшний діагноз – нейробластома 4-ї стадії. Але медики та батьки продовжують боротися за життя дитини і вірять, злісну недугу таки вдасться перемогти. Вот эту прикрепим, и будет хорошо. Хорошо. Хорошо, когда все хорошо, да? 5-річний Ярослав, окрім мами, ні з ким не спілкується. Уже майже 2 роки практично не виходить із лікарень. Усе почалося з хибного діагнозу медиків приватної клініки в Бердянську. Там лікували ускладнення після ангіни. Йому півгода лічили артрит. А тим часом, як виявилося, там росли метастази вже у нас. І це боліли просто кості, тому що всі кості були в метастазах. Страшний діагноз – рак – поставили вже в Запоріжжі. Шансів на життя дитині тоді фактично не давали. Прогнози лікарів були місяць-півтора. Та хлопчик боровся, пережив 6 курсів хіміотерапії і 2 операції. І начебто все минулося. Торік улітку Ярослава виписали додому, до рідного Приморська. Та за кілька місяців хвороба несподівано повернулася. В настоящий момент ми маємо рецидив заболівання з повторним метастазуванням забрюшинного пространства. Метастазирование в средостене. И сейчас ребенок получает этап противорецидивной химиотерапии. Головне зараз стабілізувати стан дитини, кажуть медики, а потім боротися далі. Мама Ярослава сподівається на допомогу не лише українських лікарів, а й їхніх колег з Індії. Там в одній з клінік погодилися зробити хлопчикові операцію, але коштує це майже 100 тисяч доларів. Дуже важко просити у людей. Мы первый раз мы обошлись без этого, как-то мы выкрутились благодаря знакомым, друзьям. Ну, просто сейчас сумма очень неподъемная, и нам просто их негде взять, продать, ну, разве что. Себя на органи продати. Допомогти Ярославові взялися жителі Приморська, де мешкає родина. Днями там влаштували благодійний концерт і збір коштів на лікування. За вечір назбирали понад 1000 доларів. Плакала, потому что все мы мамы, всем нам очень жалко детей, и дети чужими не бывают, и дай Бог, чтоб ребенок выздоровел. У Запоріжжі є традиція. Діти, які здолали рак у Всесвітній день онкохворої дитини, який відзначають саме сьогодні, 15 лютого, підіймаються на найвищий пагорб на Хортиці і запускають у небо повітряні кульки. Батьки Ярослава вірять, їхній син разом з іншими дітьми колись теж підніметься на цей пагорб. Даніїл Снісар, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Якщо ви маєте можливість допомогти Ярославові піднятися на пагорб переможців, долучаєтеся до збору коштів. Реквізити ви знайдете на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими.